Бояться встановлювати вікна. Як виглядає Хмельницька багатоповерхівка, двічі пошкоджена ударами російської армії. Доступний театр. У Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького адаптують вистави для людей з порушенням зору. Як це працює і що кажуть самі глядачі? Рекордний цвіт. Як у Хмельницькому розквітли дерева Північної Америки. Ну, стеклопакети то немає, бо то, що вони всі повибивалися, звісно. А це вже новий ми поставили. Тільки вже вставляємо стеклопакети. Катерина показує раму від старого вікна. Його замінили нещодавно. Житло двічі пошкодило вибуховою хвилею під час ракетних ударів Росії по Хмельницькому наприкінці грудня минулого року та у лютому цього. Жінка каже, у квартирі цій зараз ніхто не живе. Вигнуті вони повністю. Тут повністю дала вона, так вони повигиналися. Поки на даний час йде війна, звісно, ми тут нічого робити не будемо, ніякі ремонти, і тут проживати дуже опасно. Вікна виготовили за кошти благодійної організації, розповідає Катерина. Заявки на це подавали після обох ударів. Представник організації у Хмельницькій області Віктор Науменко телефоном розповів, власники 22 квартир, будинки яких пошкодило від влучання ракети, подавалися двічі на допомогу. Після проведення детального дослідження потреб виділила кошти на усунення наслідків прильоту для 174 квартир в локації місця удару. Після удару 31 грудня було ідентифіковано 64 квартири в локації. Потім удар 18 лютого було знову ж таки ідентифіковано 132 квартири. За словами Віктора Науменка, всім, хто звертався, організація вже виготовила та доставила вікна. Після 31 грудня в кошторис проєкту входили і встановлення вікон, а 18 лютого пошкодження були значно більші, тому було прийнято рішення надати гуманітарну допомогу у вигляді вікон, але без встановлення. Загальна допомога 31 грудня, це була організація виділа 1 492 000 гривень, а 18 лютого ще додаткових більше, ніж 3,5 мільйона. 1,5 мільйона гривень матеріальної допомоги взяли з міського бюджету для людей, чиє житло пошкодило ракетними ударами у Хмельницькій громаді. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. На минулій сесії було виділено ще додатково 6 мільйонів. Також видано багато матеріалів з матеріального резерву. Це і скло, і покрівельні матеріали, плівка як перший засіб для того, щоб закрити свої приміщення житлові. Василь Новачок розповів, що благодійна організація видала на ці два будинки 253 вікна. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Олександр Федорчук каже, власники 39 квартир вікна не встановили. 15 немає у нас в країні, вони за кордоном. От вікно впало, так вони от і не приїжджають, ніхто доступу я туди не маю. Люди бояться зараз ставить ці вікна за того, що чекають, ну, не знають, які можуть бути последствия. Вікна стоять у них в квартирах. Дехто із мешканців будинку не на камеру говорить, що є господарі, які виїхали з своїх квартир після ракетних ударів Росії. Також є люди, які виїхали за кордон після повномасштабного вторгнення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. За скасування статусу «Ботанічна пам'ятка природи» місцевого значення ясен на Майдані проголосували 47 із 53 зареєстрованих депутатів. Сьогодні на 16-й сесії Хмельницької обласної ради, що є підставою для його зрізання. Йдеться про 160-річне дерево в обласному центрі, яке є аварійним. Нагадаю, про визнання його таким в квітні цього року Суспільному розповів виконуючий обов'язки начальника Хмельницького управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський. Побачили, що піднімається плитка, порушується цілісність поребрика, чи то звернулися до відповідних фахівців, за результатами якого були отримані два висновки. Перший висновок – це від Вінницька філія «Лісозахист», лісники, і другий висновок – це наш інститут Хмельницький, який дали заключення, що дане дерево уражене кореневою гнилью, стовбуровою гнилью, і пішов нахил дерева, що є ознаками аварійності і може спричинити до падіння. Зі слів завідувачки кафедри екології Хмельницького національного університету Наталії Міронової, ураження гнилю ясена в квітні цього року складало 1 метр і 40 сантиметрів, що в деяких місцях перевищувало діаметр дерева. Протягом вистави
Змінюються декорації з дверима, інстальовані як помешкання кайдашів. Кухня, спальня, зала. У стенах також є церква та елементи храмів у Києві. Проєкт «Доступний театр» від Українського культурного фонду розпочав свою роботу на базі облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. В його рамках відбувся перший показ вистави «Кайдаші» для людей із порушенням зору, каже керівник проєкту, аудіоописовий коментатор Любомир Покотило. Каже, коментатор працює наживо. Коментатор перебуває в рубці, в нього є передавач, мікрофон, а глядачі, які приходять на виставу, вони отримують приймачі з одним навушником, і вони перебувають в глядацькій залі, одним вухом слухають коментар під час вистави, а іншою, відповідно, слухають те, заради чого вони прийшли, власне, виставу. А що ми отримали? Вийдеш! Я задоволений, що я сюди прийшов і побачив, і використав цю систему аудіосупроводу, тому що це якраз для незрячих дуже гарна річ, якою будуть користуватися в подальшому усі незрячі, які проживають у нашому місті. Мені сподобалось опис, що описували, що відбувається на сцені, наприклад, як тут Мотря сідала, як її потерували телефон. Для незрячих це дуже добре. І щоб була не одна така вистава. Добре було працювати, тільки от трошки мало він коментує, може не все, не знаю. Звук, от коли йде музика на сцені, чи співають, чи шум, то чути, що він щось коментує, ну іменно що, я не чув. А так взагалі це зручно. Ну це перший раз, думаю, привикнемо. Виставу для нас коментував Любомир Покотило. Директор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук каже, проєкт запровадили у трьох містах. В Вінниці, в Рівному і Хмельницькому. Тільки три театри беруть зараз участь в цьому проєкті. Нам надзвичайно пощастило отримати це обладнання, тому що обладнання залишається на базі театру. За словами Любомира Покотило, представники Українського культурного фонду підтримуватимуть проєкт до кінця жовтня. Надалі театр самостійно надаватиме цю послугу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Овочеві, фруктові, трав'яні сади перемоги висадили на території Центру соціальної допомоги у Волочиську, що на Хмельниччині. Спільно піклуються про майбутній врожай працівники комунальної установи та внутрішньо переміщені особи, які проживають у центрі. Світлана Федорівна – вимушена переселенка з Донеччини. Кажуть, любить поратися на городі, це нагадує їй рідну домівку. Спочатку нам дали семена, сади перемоги. Ми почали садити бурячок, морковочку посадили, кабачки. Земля така чорнозьом, пушиста, м'яка, а там тверда земля, прямо тяпкою тяпаєш, нельзя вбити. Земля, звісно, тут тисячу разів краще, ніж у нас на Донбасі. Так, смотримо, поливаємо, ухажуємо. Все для кухні, для нас все це, звісно, посадилося. Учасниками всеукраїнської кампанії «Сади перемоги», розповідає директорка центру, стали від початку широкомасштабної війни. Виграли проект і почали співпрацювати. Ми отримали не тільки насіння для саджання овочів і фруктів, ми отримали ще грошову допомогу. Програма «Сади перемоги» фінансується урядом Канади і допомагає нам різними насіннєвими та іншими матеріалами. На території центру, говорить очільниця, засадили вільні клаптики землі та високі грядки. Окрім того, для програми «Сади перемоги» було виділено додаткову ділянку, на якій вирощують картоплю, кабачки, буряк, моркву, огірки, помідори та зелень. Нас ще на полях, нам міська рада виділила 20 соток земельної ділянки. У нас там велике городництво, ми його мусимо і обробити, і забезпечити насінням, і одобрити. Ну і відповідно після того зібрати гарний врожай для використання на кухні, щоб забезпечити трьохразове харчування нашим внутрішньо переміщеним особам і тим людям, які проживають в нашому центрі. У центрі проживає 45 внутрішньо переміщених осіб. Олександр Васильович з Харківщини. Каже, родини немає. Рішення евакуюватися прийняв у квітні минулого року, тому що у районі не працювали магазини і не було що їсти. Наразі чоловік допомагає вирощувати городину. Я сам сільський, в селі виріс. Допомогти треба. Картошку садив. Дівчата сіяли буряк. Осінь буде врожай. Що ми виростили, нам та й дають.
У центрі проходять реабілітацію місцеві діти з інвалідністю. Навчаючись та адаптуючись до самостійного життя, діти навесні на високих грядках посіяли трави – м'яту, мелісу, базилік, а також овочі та фрукти, говорить завідувачка відділу. Нас надихнули наші куратори на створення високих грядок. Ми залучили наших дітей, і вони сіяли, і кожного дня вони могли спостерігати, як росте петрушка, як з'являється цибулька, як є огірочки, як з'явилася помідорка. Ми вже змогли сьогодні зірвати наші дозрівші овочі, зелень і приготувати смачний салат. Інна каже, сади перемоги – це не тільки продукти харчування, це й соціальна інтеграція та психологічне розвантаження. Наталія Паляниця, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Палове дерево. Клас. Наче справжнього тюльпана. Софія Симончук і Владислав Івахненко, студенти освітніх програм «Біологія та екологія» Хмельницького національного університету, розглядають у ботанічному саду квіти тюльпанового дерева. Я не змогла не помітити цю квітку, вона є дивовижною. Як зазвичай всі квіти ростуть на землі, а вона тут на дереві, і я вирішила підійти до неї і краще її розглянути. Владислав Івахненко каже, вперше помітив квітку тюльпанового дерева минулого року під час лекції з дендрології – розділу ботаніки, що вивчає деревні рослини. Коли ми гуляли по цьому саду, мене дуже зацікавило оце дерево, тим, що воно має такий розкішний і прекрасний цвіт. А особливо осінню – дуже такий гарний колір – оранжево-білий. В обласному центрі тюльпанові дерева ростуть лише в ботанічному саду Хмельницького національного університету, говорить його керівниця Людмила Казімірова. За її словами, їх тут два. Дерево північноамериканське і є реліктом. Це означає, що дуже древнім, тому що 100 мільйонів років палеонтологічним знахідкам цього дерева. Але знаходять його і на території України. До Хмельницького тюльпанові дерева привезли з Чернівців і Херсонщини. Старше з півдня України посадили тут у 2004 році. Вперше воно розквітло 6 років тому. Людмила Казімірова каже, цього разу особливо сильно і довго. Перші квіти з'явилися в перших числах червня, тобто ми спостерігаємо вже квітування впродовж цілого місяця. Це дивно для рослин, це незвичайно для рослин, тому що зазвичай 2 тижні – це є така от середня норма квітування деревних і кущових рослин. Рекордно буйно, за словами Людмили Казімірової, цього року зацвіло ще одне дерево родом з Північної Америки – катальпа чудова. Нашому дереву 14 років, рясне таке квітування спостерігаємо цього року. Зазвичай це було, ми навіть перші роки студентами рахували, скільки було суцвіть. То було 10, було 15, було 25, а цього року порахувати просто неможливо, і тут сотні. Адріані Горбатюк з Летичева це дерево, розповіла, подобається найбільше з усіх інших у ботанічному саду. Мені дуже подобається тут запах і сам цвіт, мені схожий на орхідею кольором. Ну, я люблю це дерево саме, і листя тут, ну, реально, як голова людини, ну, типу, унікальне дерево. Готується в ботанічному саду до розквіту ще одного різновиду дерева катальпа, говорить керівниця саду Людмила Казімірова. Зафіксувати точно, яка назва рослини, тобто який це таксон, можна тільки під час квітування. І от ми з нетерпінням очікуємо перше квітування цієї катальпи, аби зрозуміти, який це вид. Загалом в ботанічному саду, за словами Людмили Казімірової, ростуть близько 1500 видів і форм рослин. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.